Ми рано зібралися на нараду, і якраз в той період прийшли люди, сказали сидіти по кабінетах, нікуди не виходити. Десь з начала 10-ї, в 9 нарада почалася. По області будувалися амбулаторії. Хто був причетний, там проводяться обласні. Я 3 місяці був на лікарняну, от тільки вийшов. І що робиться, для мене це самому досить великий подив і шок. Всіх, хто був причетний до амбулаторії.